Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Україна закликала Європейський Союз збільшити квоти для своєї продукції. Такого вимагають українські чиновники на тлі можливого ембарго Росії на вітчизняні товари у зв'язку з набранням чинності угоди про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС з 1 січня. Нагадаю, у першому півріччі українські виробники використали повністю квоти за 4 категоріями. Традиційно це продукція АПК і харчпрому. Найбільше до країн ЄС експортували зерна, м'яса птиці, фруктових соків та томатів. При цьому на цей час маємо 37 можливих безмитних квот, а український бізнес використовує лише 16 з них. Тим часом проти Російської Федерації Київ готується посилити санкції. Які саме додаткові обмеження у торговельних відносинах буде запроваджено, дізнаємося за 3 дні. На 31 серпня заплановано засідання Ради національної безпеки і оборони, інформують джерела в адміністрації президента. Новий санкційний пакет уряд затвердив ще на початку місяця. На рівні РНБО його можуть скоригувати, розширивши перелік продукції і послуг, які потраплять під заборону. Знімати санкції з Росії надто рано, заявила і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель під час свого візиту до Австрії. Мовляв, нині ситуація на сході України не дозволяє Брюсселю навіть розглядати варіанти пом'якшення міжнародного тиску. Водночас глава Бундестагу наголосила, для розв'язання глобальних потреб допомога Москви конче необхідна. Як от у випадку з конфліктом у Сирії та боротьбою проти ІДІЛу. Тому ЄС розраховує на конструктивні відносини з Кремлем – без застосування останнім військової сили. У світлі серйозних порушень міжнародного права та нестабільної ситуації на Донбасі ми не можемо поставити крапку в тиску на Росію. Щоправда, нині Берлін зацікавлений у налагодженні дипломатичних зв'язків з Кремлем. Тож ми в очікуванні адекватної відповіді Москви. Народний фронт не висуватиме своїх кандидатів на місцевих виборах. За словами Арсенія Яценюка, його партійні соратники воліють зосередитися на реформах. Хоча при цьому і не виключив, що певні прізвища все ж з'являться у бюлетенях, але як висуванці від об'єднаної з президентським блоком політсили. А тим часом порошенківці пройшли перший етап злиття поки що з ударом Віталія Кличка. Столичний градоначальник відтепер лідер цього союзу. Спільний з'їзд обрав мера Боксера головою замість Юрія Луценка. На зібранні був присутній глава держави. Новина від нього – мандат депутатів місцевих рад, яких оберуть у жовтні, скінчиться раніше, ніж зазвичай. Вже за 2 роки стартує нова кампанія. Після голосування змін до Конституції, через 2 роки, коли буде сформована нормативна база децентралізації, будуть проведені ще одні вибори. І переконаний в тому, що ті, кого оберуть українці, будуть достойні тих повноважень, які їм дасть конституційна реформа. Журналісти, бізнесмени, науковці та правозахисники. Громадські організації склали перелік кандидатів до комісії з обрання головного антикорупційного прокурора країни. Тож, хто обиратиме спецпрокурора та коли запрацює оновлена структура – далі у сюжеті. 70 людей, що пройшли конкурсний відбір на посаду детектива антикорупційного бюро, не можуть почати роботу, доки не обраний головний антикорупційний прокурор. Про це заявив віце-спікер парламенту Андрій Парубій. Мовляв, якщо передати нових детективів в руки нинішнього керівництва, ситуація не покращиться, ба навпаки. Новим детективам будуть заважати працювати прокурори, що залишились від минулої влади. Ми заклали принцип конкурсного відбору керівника, який був би повністю незалежний від будь-яких можливих корупційних впливів, в якого була б нульова терпимість до корупції. І ми визначили принцип формування конкурсної комісії, яка має обрати антикорупційного прокурора. Складатиметься конкурсна комісія з 11 людей. 7 членів делегує парламент, ще 4 – Генеральна прокуратура. Громадські організації вже запропонували на розгляд парламенту кандидатів, яких би вони хотіли бачити в комісії, що має обрати головного антикорупційного прокурора. Кажуть, тільки обравши з перевірених кандидатів, кримінальні провадження проти високопосадовців будуть доводитись до логічного завершення. Ми хочемо, щоб формування комісії йшло за професійною ознакою. За ознакою цінностей, моралі і результатів людей, а не партійним квотуванням.
На вибір Верховній Раді громадські діячі запропонували 10 кандидатур. Серед них – українські борці з корупцією та навіть двоє експертів з-за кордону. Парубій пообіцяв до думки громадськості дослухатись та проанонсував запуск повністю оновленого антикорупційного бюро вже в грудні цього року. Гривня зникає з обігу у самопроголошеній Луганській Народній Республіці. Розрахуватися купюрами із зображенням Мазепи, Грушевського, Сковороди – все ще можна, проте невигідно. Українську валюту з купівельних майданчиків витісняють штучно при курсі 1 до 2 проти російського рубля і при тому, що пенсії видають саме дерев'яними з гривнею, куди вигідніше з'їздити на звільнені території, аніж піти до магазину у Луганську. З березня у так званій ЛНР діє така собі мультисистема за бажанням. Можна скупитися не тільки на рублі, а й на долари і євро. А Росія тим часом каже, вимушена приймати у себе українців на постійне місце проживання і чим далі, тим більше. За словами керівника Федеральної міграційної служби Костянтина Ромадановського, від початку конфлікту на Донбасі більше мільйона наших співвітчизників знайшли прихисток у Федерації. Половина з них висловили бажання назавжди змінити батьківщину, отримавши нове громадянство. Серед них понад 100 тисяч скористалися держпрограмою, яка сприяє добровільному переселенню, за якою можна не тільки паспорт з двоголовим орлом мати, а й розраховувати на матеріальну підтримку. Нові правила прийому мігрантів потрібні і Євросоюзу. Інакше потоки нелегалів не спинити, заявила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Приводом стала страшна знахідка. В день проведення саміту з проблем міграції на території Австрії знайшли вантажівку з тілами 71 біженця. Ймовірно, вони задихнулися в кузові, коли намагалися перетнути кордони Старого світу. Криза нелегальних мігрантів найсерйозніша з часів Другої світової війни, запевняють європейські політики. Адже на тлі ескалації конфліктів на Близькому Сході кількість шукачів притулку дедалі зростатиме. Ці люди приїздять до нас у пошуках захисту. Їм потрібна Європа, яка прихистить їх. Нам не слід забувати про стандарти прав людини та міжнародні зобов'язання із захисту безпритульних. Давайте вирішимо проблему з огляду на європейські принципи. Банкрутіти заборонено. Московський апеляційний суд скасував право Банку Кіпру оголошувати клієнтів банкрутами без попереднього стягнення боргу через суд. Приводом для розгляду стала справа компанії «ЖДО-43», яка виступила поручителем з неповерненого кредиту в 10 мільйонів євро. Суд першої інстанції клопотання кіпрської фінустанови задовольнив, однак пізніше апеляція постановила, для оголошення компанії банкрутами іноземні банки потребують ліцензію російського регулятора. У відповідь Банк Кіпру подав касаційну скаргу. Православне імпортозаміщення в дії. Російські монастирі зголосилися виготовляти санкційний сир. Служителі церкви повідомили, хочуть годувати людей моцареллою та рікоттою власного виробництва замість заборонених європейських. Та на цьому християнська любов до ближнього не завершилася. Господарства при монастирях готові робляти і непродовольчі товари, кажуть настоятелі. Наприклад, православні інтер'єри. За словами служителів, це дешевше, ніж італійські чи німецькі меблі. А ще ближче по духу російським традиціям. Утім, економісти оптимізму ортодоксів не зрозуміли, бо ж поріг закупівельних цін для торговельних мереж надто низький, тоді як монастирська продукція вища за якістю, а відповідно і дорожча. Тому масового наповнення поличок російських магазинів святим сиром бізнес-кола не очікують. На цьому все. Гарного вам настрою та вдалих вихідних. До зустрічі. Одяг ведучих наданий must-have.